9 в Україні. Ви дивитесь новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Доброго ранку. Ранкове зведення на сході. Двоє українських бійців поранені минулої доби на передовій. Бойовики 38 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Із потужних мінометів противник бив по околицях Світлодарська і Чмарлика, а по Кримському та Новотошківському атакували із БМП. Під ранок ворог із гранатометів та кулеметів 7 разів обстрілював захисників Водяного та Широкиного. Совок ворожої зброї та боєприпасів виявили у прифронтовому Торецьку на Донеччині. На занедбаному подвір'ї біля будинку правоохоронці знайшли протитанковий гранатомет та понад 1000 патронів. Усі предмети були закопані в землю. За даними слідства, власник арсеналу, місцевий житель, який ще 2014 року під час захоплення Торецька прийшов на бік бойовиків. Зараз він у розшуку. 8-річна дівчинка, яка отруїлася у таборі під Києвом, померла після 2-місячної коми. Нагадаю, у липні у дитячому оздоровчому закладі Славутич у Переяслав-Хмельницькому отруїлися 12 дітей. Одну дівчинку у особливо тяжкому стані доправили до реанімації столичного Охматдиту. Відтоді вона так і не отямилася, а в ніч проти середи померла. Тоді Держпродспоживслужба встановила, що діти, ймовірно, отруїлися несвіжими йогуртами. Київська обласна прокуратура відкрила кримінальне провадження, щоб притягти керівництво табору до відповідальності. На даний час підстав для зміни правової кваліфікації кримінального правопорушення не вбачається, оскільки кваліфікація за частиною 2 статті 325 Кримінального кодексу України передбачає загибель людей чи інші тяжкі наслідки. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. У Києві поліцейські затримали водія, який на підпитку розвозив продукти по дитячих садочках Києво-Святошинського району столиці. А коли відкрили кузов, то з'ясувалося, що продукти не свіжі. Розвантажити їх не дозволили обурені батьки. Подробиці цієї історії в нашому сюжеті. Фу, запах на камеру не передать, невыносимо. Жесть. Вот это вот детям в садик. Ці кадри ще до приїзду нашої знімальної групи зафільмували розлючені батьки. Люди обурені малечу у дитсадку хотіли нагодувати тухлим м'ясом. П'яного водія рефрижератора, який підвозив провізію до дошкільного закладу, зупинила патрульна поліція. Чекали тверезого водія, який продовжить далі рух. Приїхав тверезий водій, відкрили сам автомобіль, так званий рефрижератор, який не є рефрижератором. Він абсолютно недіючий. У машині з несправним холодильним обладнанням фірма-постачальник привезла м'ясо, молоко, хліб та сосиски. Забрати продукти вийшли кухарі дитсадка. Представники кухні, коли приймали це м'ясо, сказали, що якоби все нормально, там вони відмочать, в уксусі замочать, відмоють, все буде добре. Однак забрати несвіжі продукти кухарям не дозволили поліцейські. Батьки розповідають, згодом на місце події навідалась і представниця фірми-постачальника. Вона запевнила, що м'ясо свіже, проблема виникла лише з доставкою. Вона сказала, що м'ясо перегрузили в цю машину, лише тому, що рефрижератор поламався і уїхав на ремонт, а м'ясо перегрузили в временну машину за 2 кілометри від садика. Як нетверезий водій опинився за кермом, представниця не знає. І запевнила батьків, що чоловік не має жодних документів на перевезення продуктів. Проте в кабіні машини ми побачили купу накладних, за якими харчі мало отримати ще чимало дитсадків району. Батьки жаліються, проблеми із травленням у дітей виникали і раніше, та їх не пов'язували з харчуванням у садку. Дети рвут расстройства. Это объясняется тем, что это как бы ротавирус ходит, что дети это. Оказывается, что может быть это и причина этого несвежих продуктов. Завідувачка садка запевняє, що з постачальником співпрацюють давно і нарікань на харчі не було. Ну, таких інцидентів не було ніколи. А що ви скажете стосовно того, що представники кухні виходили отримувати м'ясо і сказали, що все в порядку з м'ясом? Давайте дочекаємось розслідування. Слідчі інцидент коментувати відмовилися, а поки поліція з'ясовує ситуацію, налякані батьки вирішили самостійно контролювати якість продуктів, якими годуватимуть їхніх дітей. Першим ділом одразу пойду, мабуть, з утра на кухню і посмотрю, прийняли ли це вонюче м'ясо, провірю холодильники, а там уже далі будемо дивитися. Юлія Касян, Богдан Саврудський, новини, телеканал Інтер.
Масове отруєння на Прикарпатті. У Коломийському районі до інфекційної лікарні потрапили майже два десятки людей. Відомо, що напередодні всі постраждалі побували на поминальному обіді. Його влаштували вдома. Попередньо в усіх хворих лікарі діагностували гострий гастроентероколіт. Причиною спалаху кишкової інфекції неймовірно стали неякісні продукти. Уже майже два тижні третина українських школярів навчається без підручників. Учні перших п'ятих і десятих класів досі не мають книжок, затверджених новою програмою. Їх просто не встигли надрукувати і закупити. Ольга Клюєва поцікавилась, як воно, шкільне життя без підручників. Я вмію читати. Шестирічна Софія вже рік, як уміє читати по складах. Але в школі традиційний паперовий буквар на її парті відсутній. Як і у решти першачків по всій Україні. В цій школі дітям пощастило. Підручники замінює ось така інтерактивна панель. Просто на підлозі. Буква! Варвара Свинаренко – вчитель з 50-річним стажем. Зізнається, спочатку була в розпачі, як бути без книжок, але згодом звикла. Перші дні дуже якось я боялася, думаю, як буде. А зараз дуже цікаво, дуже цікаво. Діти, ось вони не приковані, не заковані, ніхто на них не кричить, нічого. Їм подобається тут, вони сюди з задоволенням йдуть. Є життя без підручників, є. Якщо для першачків можна знайти альтернативу підручникам, то в старших класах ситуація складніша. Нова програма забороняє використовувати старі книжки, а нові з'являться лише за місяць-два. Втім, у цій школі до такого дефіциту вже пристосувалися. В нас таке, чесно кажучи, кожний рік. Кожний рік у нас спочатку немає підручників, а потім їх видають. Нові? Так, нові. Ага, тобто ви вже звикли? Так. Мені здається, що набагато краще носити підручники, наприклад, у телефоні. В даному випадку склалася така ситуація, і ми маємо якось з неї виходити. І дуже добре те, що електронні версії підручників є. Використовувати нову програму для учнів 10 класів, використовуватися старими підручниками, ну це просто нелогічно. У Міністерстві освіти обіцяють, підручники будуть вже в жовтні. Змушувати батьків самостійно закуповувати книги міністр Лілія Гриневич заборонила особисто. А профільний інститут, який не встиг надрукувати і закупити навчальну літературу, за наказом МОН буде реорганізовано. Ольга Клюєва, Даніель Косаковський, новини, телеканал «Інтер». У школярів села Гребенці на Черкащині навчальний рік почався теж небезхмарно. Лише за два тижні до 1 вересня у школі почали ремонтувати покрівлю. Звісно, закінчити до занять не встигли. Тому перша злива і новенькі відремонтовані класи попливли. Першачки села Ревбенці діляться враженнями, грають, малюють, але настрій у малечі пригнічений, каже вчитель. Адже замість затишного класу діти навчаються у спортивній залі. Ми ще не розмістилися як слід, і дітки лякаються, я їх не знаю. А ось так виглядає їхня класна кімната. Її затопила злива. І така ситуація по всіх кабінетах другого поверху. Два роки поспіль у школі проводили внутрішні ремонти на майже мільйон гривень. Але тепер через вологу новенькі шпалери і штукатурка відпадають шматками. Пропало дуже багато речей. І зошити, і дитяча бібліотечка, і були різноманітні плакати для навчання дітей. Вода в класи потрапила через неполагоджену покрівлю. Директор каже, угоду на ремонт з підрядником райвідділ освіти підписав лише 16 серпня. До 1 вересня робітники обіцяли замінити дерев'яні перекриття і старий шифер на металочерепицю. Та перший дзвоник школа зустріла із розкритим дахом. Вони мене запевнили, що за 2-3 тижні вони справляться, якщо все буде поступати вчасно. Коли пішов дощ, вони піднялися зі мною ж на дах і виявили, що гідробар'єр не тримає цієї вологи. Навіть після потопу бригада будівельників не поспішає працювати. Бригадир лише дивується, нібито все робили за технологією. І чому так сталося, не розуміє. Не можу об'яснити. Качество, значить, такої гідробар'єра, або дощ сильний. А от у райвідділі освіти виправдовуються. Мовляв, фінансування з районного бюджету, майже мільйон гривень, отримали перед початком навчального року. Планується воно з початку року всі роботи, але кошти нам даються тільки у липні-серпні.
За неофіційною інформацією, відділ освіти прицінювався до ремонту даху Ревбінцівської школи ще в березні-квітні. Тоді до навчального закладу приїздили будівельники, щоб зробити попередню оцінку. А отже, гроші були ще тоді, переконані активісти. Просимо чиновницю показати проектно-кошторисну документацію, та її швидко ховають. Ні, зачекайте, чому? Чому? А що ми побачили тут? Ми побачили, що в проектно-кошторисній документації дата розрахунку виконання і просто свій 2018 рік. Графи, де число і місяць відсутні. Претензії за неякісно виконані роботи підрядникові можуть висунути лише за фактом виконаних робіт. А їх за угодою він може проводити до кінця року. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаська область. У Китаї автомобіль в'їхав у натовп. 9 людей загинули, 43 постраждали. На центральній площі міста Мішуй, округу Хенян, позашляховик на високій швидкості вилетів на тротуар. Сталося це напередодні ввечері, коли на площі саме проводили фестиваль. Водія затримали одразу, ним виявився раніше засуджений безробітний. Його мотиви наразі з'ясовує поліція, версію теракту поки що не розглядають. Ураган Флоренс у США послабшав до другої категорії з п'яти можливих. За лічені години він дістанеться узбережжя Сполучених Штатів. Масштаби стихії показала агенція НАСА. Буревій зняли з космосу. В центрі вихору швидкість вітру сягає 215 кілометрів на годину. Надзвичайний стан оголосили у п'яти штатах – Північній і Південній Каролінах, Вірджинії, Мерленді та Вашингтоні. Місцеві жителі упродовж кількох днів запасалися мішками з піском, їжею та продуктами першої потреби. Дональд Трамп запевнив, країна з негодою впорається. Кажуть, це буде наймасштабніший в історії нашої країни ураган на східному узбережжі. Але ми готові. Агенція з управління надзвичайними ситуаціями розмістила своїх людей там, де вдарить негода. Забирайтеся з його шляху, не жартуйте з ним. Ми хочемо, щоб усі були у безпеці. До шторму готуються не лише Сполучені Штати. Негода насувається і на інші території – Філіппіни та Малі Антильські острови. А ось в американському штаті Гаваї шторм уже відчули. Подробиці дивіться далі. Американський штат Гаваї накрив шторм Олівія. Нині територію заливають дощі. У частині регіону закриті школи і державні установи. Між Гавайськими островами скасовані авіарейси. Для постраждалих від шторму відкрили тимчасові притулки. Вітер у центрі циклону сягає 85 кілометрів на годину. Місцева влада закликає жителів не виходити на вулиці. Тайфун Мангхут, якому присвоїли найсильнішу п'яту категорію, пронісся над Гуамом та Маріанськими островами. У результаті поламані дерева, пошкоджені будинки та лінії електропередач. Нині Мангхут наближається до північного узбережжя Філіппін. Під загрозою 10 мільйонів людей. У регіоні вже почалися дощі. Швидкість вітру в центрі циклону – 205 кілометрів на годину. На філіппінському узбережжі демонтували бігборди. Надавати гуманітарну допомогу постраждалим від урагану готується агентство зі стихійних лих та цивільна оборона країни. А до Малих Антильських островів, що в Карибському морі, наближається тропічний шторм Ісаак. Жителі масово скуповують воду та їжу і запасаються генераторами. Швидкість вітру сягає 95 кілометрів на годину. Синоптики заспокоюють, шторм послабшує, щойно дійде до островів. У Гвадалупі й Мартиніці закриті школи та призупинений рух громадського транспорту. Через ураган не працюватимуть місцеві порти. Тропічний шторм Ісаак має дістатися Малих Антильських островів сьогодні. Перший транш мікрофінансової допомоги від ЄС надійде в Україну до кінця року. Про це повідомив міністр закордонних справ Павло Клімкін. Нагадаю, сьогодні із дводенним візитом до Києва прибуває заступник голови Єврокомісії з питань фінансової стабільності Валдіс Домбровскіс. Очікується підписання меморандуму про взаєморозуміння. У ньому закріплять умови четвертої програми допомоги ЄС Україні разом у розміром у мільярд євро. Європарламент запровадить санкції щодо Угорщини. Уже тривалий час Будапешт бойкотує правила та цінності Євросоюзу. Тож тепер справу країни розслідуватиме Рада ЄС, і Угорщина може втратити голос в Євросоюзі. Олена Абрамович стежить за подіями у Страсбурзі.
Напередодні голосування в Європарламенті традиційно відбулися дебати. Угорському прем'єрові дозволили висловитися на свій захист. Проте він приїхав не вмовляти депутатів і навіть не спробував попросити не задіювати санкції. Адже й так усе вже вирішено, сказав він. Угорщину збираються засудити, бо наш народ вирішив, що його країна не буде країною мігрантів. З належною повагою, але твердою впевненістю я не дозволю, аби промігрантські сили Євросоюзу погрожували, шантажували та розмазували Угорщину. Незалежно від рішення ЄС, Угорщина буде продовжувати захищатися від незаконної міграції, запевнив Орбан. Втім, питання не лише в небажанні Будапешта приймати біженців, наголосили депутати. Угорський уряд ефективно змусив мовчати незалежні медіа, посадив учених на повідець, намагаючись позбавити майбутнє покоління навичок критичного мислення. Уряд замінив незалежних суддів тими, хто має близькі зв'язки з режимом, встановив, у яких церквах можна молитися, а в яких ні. Настав час зробити вибір або дозволити одній з країн порушувати правила Євросоюзу без наслідків, або дати зрозуміти, що ці правила більше, ніж просто текст на папері. Заявила доповідачка, і її підтримали. Без готовності угорського уряду розв'язати поточні проблеми, ми змушені почати діалог щодо задіяння статті 7.1. Стаття 7 передбачає найсерйознішу політичну санкцію, яку ЄС може запровадити проти країни-члена. Це призупинення права голосувати. Втім, процедура вимагає ще низки дискусій і голосувань як у Європарламенті, так і в Раді ЄС. І, наприклад, Польща, проти якої Єврокомісія розпочала аналогічний процес ще в грудні минулого року, досі користуються всіма правами. Зі Страсбурга Олена Абрамович, Вадим Свиридонов, новини, Європейське бюро телеканалу Інтер. Винищувачі НАТО проводять навчання для перехоплення російських літаків. За сценарієм, бельгійські, французькі та німецькі винищувачі супроводжували бортпорушник. Швидкість їхнього польоту сягала 900 кілометрів за годину. У тренуваннях взяли участь військові з 10 країн НАТО. Кількість порушень Росією повітряного простору інших країн значно збільшилася після анексії Криму. Нині ж кордони Альянсу у повітрі захищають близько 60 повітряних суден. Пару південних китів зафільмували дайвери поблизу берегів Чилі. Цей вид тварин живе у відкритому океані, а до берегів наближається ближче до зими і весни. Місцева влада попросила людей не турбувати китів на човнах, а спостерігати за ними з берега. Тренування для фламінго. У Праському зоопарку зграю пташенят вчать ходити. Цим малятам менше як місяць батьки їх покинули, тож маму й тата пернатим тепер заміняють працівники звіринцю. І виводять на прогулянку, щоб ті тренували свої м'язи. Час щоразу збільшують і змінюють маршрут, аби пташенята пристосовувались до різної місцини. Таким був цей інформаційний ранок. Вже о 12:00 більше новин вам розкаже моя колега Ольга Бондарчук. Я з вами прощаюсь. До завтра. Гарного дня.